Розпочинаємо інформаційний день понеділка, 13 серпня. В ефірі «Поділля-центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Троє немовлят народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них одна дівчинка та два хлопчики. Про це повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 3 кілограми 300 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявлено одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. У його крові виявили 1,52 проміли алкоголю, при нормі у 0,2. Патрульні зафіксували 74 випадки порушень правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд-перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд-перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано одне ДТП без травмованих. Загалом на службу 102 надійшло 87 викликів. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. 1,38 проміли алкоголю виявили в крові водія Volkswagen Passat, учасника ДТП, що сталося в ніч з суботи на неділю на вулиці Трудовій, 7 у Хмельницькому. Про це повідомив керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, водій у стані алкогольного сп'яніння виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілями Deo Lanos та Volkswagen Touareg. Учасники ДТП після огляду медиків від госпіталізації відмовились. 17 серпня планують завершити роботи з розмальовування фасаду будівлі з літньою сценою в парку імені Михайла Чекмана у Хмельницькому, розповів автор ідеї, голова молодіжної громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Тут мають з'явитись малюнки екотематики, до створення яких, каже, може долучитись будь-хто. Усередині будівлі, де в червні цього року відкрили скейт-парк з фігурою пул, зобразять графіті. Разом з хмельницькими майстрами це робитимуть художники з Києва та Одеси. Малюємо ми давно, ви вже знаєте, а ідея виникла, тому що є громадський проєкт в Хмельницькому, де розігрують, наприклад, кошти на міські проєкти. Тобто будь-яка людина, яка хоче щось владнати, починити, збудувати в себе в дворі якісь турнічки або розмалювати якісь занедбані будівлі, може написати проєкт, виграти там фарбу, ми, наприклад, виграли. Нам купили фарбу, ми малюємо. Чому саме цей? Бо він логічно вписується, парк, місце, де багато людей. Починають створювати з цієї занедбаної будівлі якусь молодіжну принаду, тому якби доречно додати зусилля створити таку якусь цікаву штуку в центрі парку. Команда «Хмельничанка» виграла міжнародний турнір з волейболу серед ветеранів, що два дні тривав у Хмельницькому, розповіла заступник голови Хмельницької федерації волейболу Ольга Фурман. Друге місце посів столичний клуб «Аеропорт», третє – львівська «Омега». Гравець «Хмельничанки» Ірина Гвоздікова розповіла, команда участь у турнірі брала не задля самої лише перемоги. Ми без нього не можемо жити, це наше життя, волейбол – це не тільки волейбол, це ми дуже давно всі друг друга знаємо. Десь колись пересікалися, щоб по молодості грали в професійних командах. І ми просто зустрічаємося раді того, щоб поспілкуватися, зустрітися, обнятися, поцілуватися. Хлопці, дівчата, ну просто супер, емоції зашкалюють. Хмельницький новатор став срібним призером міжнародного ветеранського турніру з волейболу серед чоловіків віком старше за 45. Першість у цій категорії здобув чернівецький клуб «Ельдорадо». Загалом медалі розіграли 15 команд. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8-й годині. Побачимось!